Поздравляю в першу чергу нашу армію, тому що знаєте, як це не дивно, то за 30 років це, мабуть, єдиний інститут, який у українців вийшов, світський інститут, тому що в Україні є тільки два інститути, які довіряють українці беззаперечно, більше ніж 60% підтримки. Це є армія наша, яка є вже частиною народу, що вже дає надію на майбутнє, тому що знаєте, як говорив Наполеон, якщо Армія жодної армії не вистачить для того, щоб захистити країну. Але якщо армія воює поряд з народом, тоді ця країна не переможна. Тому в даному випадку я вітаю ще раз військових, тому що ви захищаєте нашу країну. Ви є тими, хто роблять нас суб'єктними, так тому що по іншому це не працює в сучасному світі. В принципі це ніколи не працювало без армії військової потуги. З чим я всіх ще раз вітаю стосовно стосовно заявленої теми прес-конференції, чи була схожа промова пана Зеленського в Верховній Раді на передвиборчу промову? Була схожа. Була схоже. З яких причин? Ну, Давайте виходити з того, що послання, взагалі, якщо виходити з вимог і законодавства і конституції, повинно було стосуватися як таке щорічне послання стосовно загроз, які існують, там становище країни на зовнішньому там, Зовнішніх факторів, внутрішні становище, на жаль, цього не прозвучало. Прозвучало в дійсності нове побажання, нові е перемоги, які здобувається влада. І, на жаль, не, не було критичного. Критичного усвідомлення, в якому становищі знаходиться країна. Тому в дійсності це було дуже схоже на те, що таке надихнути в першу чергу слуг народу. Які в парламенті організували пану Зеленському такий маленький культ особистості. Якщо ви бачили, вже порахували приблизно 50 разів, було не переривалося оплесками, що мені нагадало невеличке моє. Радянське минуле тому, що я вже з заставши радянський союз. Я пам'ятаю, тоді було в газетах писали зазвичай про з'їзди ЦК КПРС, що промову генерального секретаря неоднократно приривалася аплодисментами переходящи в бурне Аваци. Ну так, ось, навіть Радянський Союз тут перевершили, але це, мабуть, потрібно було в тому числі президенту, тому що він нарешті почув хоча б одне місце, де е, йому дають оплиски. Е, які головні аспекти ми бачили про що говорив пан Зеленський? Ну тут слід віддати належне. Пан Зеленський і його група, яка готувала йому промову, вона зробила це дуже добре. Чому? Тому що емоційно, зрозуміло, ну, принаймні кудись майбутнє було знаєте, напрямок. Ну, знаєте, Для прикладу, хочу навести, от сьогодні почитав новину, що нарешті той супутник український, який 15 років лежав у нас на Південмаші, нарешті, хоча б Зеленський його запустить у космос. там, да, За допомогою, звичайно, Ілона Маска, але запустить у космос. Тобто, тут можна сказати, що пан Зеленський, в принципі, розуміє такі зовнішні. Атрибути він розуміє мислення українців, що вони готові теж багато зовнішніх атрибутів використовувати в якості такого маркеру успішності президента, і тому вони промова була досить гарно зроблена. Жваво, цікаво. Так знаєте, я так маркери було сказано: діти, економічний паспорт, те, що хочуть в принципі почути українці. Але тут є одна невеличка проблема. В тому, що багато чого, що говорив пан президент, вже не відповідає дійсності у багатьох випадках. Це в першу чергу стосувалося вдруге вже обіцяних підвищення зарплати лікарям, які ще минулого року обіцяли підвищити те саме економічного паспорту, те не було сказано жодного. Розповіді про те, що відбувається в енергетиці, те, що які виклики стоять перед нашою державою, навіть про зовнішні загрози не було сказано хоча тут слід належна належне. Потім про це говорив пан Рєзніков у парламенті, міністр оборони це минулого тижня було. Хоча ця промова не викликала захоплення в першу чергу слух народу, яке просто не з'явилося в дійсності на це. Але чи є це закидом і можливий старт виборчої кампанії? Так, я вважаю, що скоріше все це так відбувається. Чому? Тому що вже екватор екватор. Президентська кампанія і виборчий цикл президентський вже почався. Якщо хочеш ти вигравати президентський вибор, ти вже починати почина... повинен хоча б за два роки. І в принципі, Зеленський в це активно грає, а, незважаючи на те, що він заявляє, що народ буде вирішувати, чи піду я на другий термін. Пан Зеленський вже вирішив, що буде йти на другий термін. Причому вирішив це вчора, не вчор... вчора, не позавчора. Якщо дивитися на логіку дій. Влади, то вони над цим працюють як мінімум останні півроку, а непрямими ознаками над тим, що вони займаються вже виборами, це ухвалення так званого закону про олігархів, який за офіційною версією покликаний для того, щоб. Як вони город боротися з олігархами в дійсності, це не так. Це головна мета. Це концентрація медійних ресурсів, концентрація фінансових ресурсів і одна з тем передвиборчої кампанії боротьба з олігархами, і де-факто це зачистка всього конкурентного поля, яке може існувати на противагу пану Зеленському. Тобто вони розуміють, що на жаль, вони нічого не можуть зробити з кандидатами, які мають досить потужні ядра, потужні партійні структури, які а можуть їм опанувати, тому вони вирішили піти по простому шляху. Вони вирішили не дати можливості середньому навіть бізнесу фінансувати передвиборчу кампанію, тому що нижня межа олігархів, які вони будуть призначати, це 80 мільйонів доларів. Ну 80 мільйонів доларів для нашої країни це просто копійки. Десь це вся політична еліта, не тільки центральна, але й регіональна, в тому числі, і тому головна мета цього якраз зачистка конкурентного поля. Це звичайно за дивним збігом обставин у нас під ці чотири критерії буде підпадати пан Порошенко, який у нас міцно тримає патріотичне поле Активно бо протидія буде пані Тимошенко. Особливо це дуже критично для Зеленського. Чому тому, що електоральні поля. Тимошенка, Юлія і слуг народу дуже сильно збігаються, якщо подивитися на вибори на місцевому рівні, а можна бачити, що у них якраз центральна і північна Україна. А зважаючи на те, що слуги народу ухвалили закон 56.2.0, де головними олігархами у нас визначені люди, які а, вирощують на своїх ділянках на двох гектарах продукцію для того, щоб вижити для того, щоб продавати кудись, на 50 сотках? Піти, да, скоротили з 2 ну, 2 гектарів до 50 соток. та, да. скоротили на, на податково на мінімум. Я хочу сказати, що навіть в Радянському Союзі давали 6 соток. Там, да. Тобто там більше було в дійсності ділянки. Тому в даному випадку удар, коли вони обклали податками, все сільське населення від слова зовсім, коли по півтори тисячі гривень ти повинен сплачувати зі своїх паїв, не зважаючи на що вирощуються, не вирощуються, і так далі. Це звичайно буде удар постріл дві ноги, я б сказав, якраз по центру України. І звичайно, що фактор Тимошенко для них. А буде досить вагомим, тому що не є розгалужена структура. Вона постійно наголошена на некомпетентності влади. Вона постійно тисне на них по всіх фронтах. Це стосується її вимоги ліквідації Нафтогазу і зниження тарифів. Особливо зараз же нафтогаз продає. Незважаючи на обіцянки президента, вже газ по 46 гривень за кубометр вже мільйону людей виставлять рахунки. Ну і так далі. Далі для, на мій погляд, для пана Зеленського є дуже критично необхідно відмінесувати пана Разумкова. Чому пан Разумков це дуже небезпечна для нього людина? Чому тому, що він може забрати ті відсотки, які йому не вистачить для виходу у другий тур? Якщо він там набере чи 5, чи 6 відсотків. Ну це знаєте, це відсотки, які якраз вистач... можуть не вистачити, тому що у щоб подивитися знову на електоральну карту. У пана Зеленського немає базових областей в країні, на які він може спиратися. Центральну Україну, ми зрозуміло, вам він вже втрачає, тому що там ще допомагати буде інші кандидати. Там і ЄС буде підніматися, і е, пан Ляшко, якісь там 3% забере. Е, а пан Разумков це якраз покоління, як він себе позиціонує, справжній слуг народу, який буде збирати голосів, які є розчаровані в саме в слугах народу. І тому головна зараз все логіка влади це не збереження країни, це не щось інше. Це головна мета зараз переобратися, хоч тушки й хоч чучелом, переобрати Зеленського на другий термін. Саме в цій логіці слід вважати його заяви про так зване множинне множинне громадянство. В цій логіці слід вважати можливе запровадження електронного голосування. А, тому що, а, хоч яке розкриє дійсності можливості для фальсифікації, неконтрольованої фальсифікації виборів, як це було в Російській Федерації, а, хочу приклад навести: в жодній країні Європи немає електронного голосування. Були спроби запровадити, але воно було скасовано. Це саме стосується Сполучених Штатів Америки. Є тільки одна країна з невеличким населенням приблизно півтора мільйона. Це Естонія, де є електронне голосування, але тут. Одне є, але там голосування відбувається наступним чином: для того, щоб проголосувати, наприклад, або по телефону, або через інтернет, просто через персональний комп'ютер, тобі потрібно отримувати спеціальний рідер у поліцейському відділку для того, щоб мати таку можливість. В інших країнах Європи немає, враховуючи те, що реалії нашого життя це незабезпечення і… Таємниці голосування, це неконтрольована підтасовка виборів. І це на ці головні речі, де цю ставку робить зараз команда Зеленського. Це вже можна бачити на озброєним оком. Це інше, на жаль, з цієї промови я не почув. А так я вважаю, що з високою ймовірністю можна вважати це стартом передвиборчої кампанії, де були заявлені якісь е, е, будівництво нових нью -осіків. На які гроші, судячи з тенденції нових податкових ініціатив імені пана Гетьманцева, будуть братися з грошей, не олігархів, як говорять наші. Шановні слуги народу, а з простих громадян. А тому можна сказати, що це є старт передвиборчої кампанії, і вони вже намагаються вибудовувати і, і не будемо забувати і парламентської кампанії, тому що різні можуть бути варіанти, і стартує все, тому що якщо вони перенесуть все ж такі вибори з 23-го року на 24-й року, після президентської кампанії, то це теж може означати, що вони намагаються якомога більше втриматись від влади і тут вже не йдеться про розвиток країни чи інше, поки що воно працює, але подивимось, як слуги народу і рейтинг особисто зеленського переживе вже цю зиму, тому що слугам народу і зеленському в принципі пощастило ці два роки. Були дуже низькі ціни на газ в першу чергу через коронавірус, а в другу чергу через. Те, що ну це в першу чергу через коронавірус не було такого попиту, на відновлення світова економіка, не було такої енергетичної кризи. А тепер, тепер вон тим більше, я думаю, що радники великі його Зеленського підклали йому велику свиню, коли особисто Зеленський обіцяв народу, що тарифи для них не виростуть, і тепер він, на жаль, буде нести для нього. На жаль, нести за це відповідальність. Дуже дякую.